Любовна калина, надія єдина, це любов моя. Фотовиставка, присвячена 150-літтю від народження митрополита Української греко-католицької церкви Андрія Шептицького, об'їхала всі регіони України – Харків, Маріуполь, Київ, Вінницю, Хмельницький і завітала до Житомира. Митрополит Андрій Шептицький був відданим служителем Бога, великим патріотом України і наполегливо відстоював її незалежність від Австро-Угорщини, Німеччини, Польщі, Росії та Радянського Союзу. А ще був щедрим меценатом та благодійником. На Західній Україні митрополита Шептицького добре знають і моляться на нього, як на святого. А що знаємо про Шептицького ми? Та майже нічого, адже десятиліттями жили примусовому радянському атеїзмові. Тож виставка відкрила очі багатьом. Майбутній митрополит народився в багатій графській родині в селі Прилбичі біля містечка Самбора тепер Львівської області і був одним із семи синів Софії та Івана Шептицьких. Його мати належала до знаменитого польського шляхетського роду Олександра Фредро, відомого польського поета. А батько Іван Шептицький з найстарішої в Україні боярської родини – ще від часів Данила Галицького. Протягом століть представники цього роду займали високі державні, військові та церковні посади. Так, батько Іван Шептицький був депутатом австрійського парламенту від Львова. Сім'я була таким гарним прикладом співжиття як польського, так само і українського роду. Майбутній митрополит навідмінно закінчив Краківську гімназію, а також юридичний факультет Краківського університету. Українським духом перейнявся від батька і ще з дитинства хотів стати священником. Та батько наполіг на іншій родинній традиції – військовій, і юний Шептицький став гусаром. Та через два роки, зіславшись на хворобу кісток, зняв гусарський мундир і поїхав до Італії, до Василянського монастиря у Монте-Касіно, вивчати релігію. У 1892 році був висвячений у священники, в 1899 році став єпископом у Станіславі, тепер місто Івано-Франківськ, а через півтора року, в 1901-му, його призначили митрополитом Галицьким, архієпископом Львівським та єпископом Кам'янець-Подільським. І був він на цій посаді до останніх днів свого життя, до 1944 року. Його резиденцією був собор Святого Юра у Львові. Постать ієрарха греко-католицької церкви, який очолював цю церкву понад 44 роки. І це був час Першої, Другої світової війни, період російської займанщини на наших землях, період польського панування, австрійського панування. Весь цей час він провадив церкву і, як ми про нього говоримо, Мойсей українського духу, як його визначили науковці. І сам він про себе говорив, каже, я смирений. І ромонах чину святого Василія Великого. Справді, від дитинства він був вихований в християнському дусі, і цей девіз родини «Акруче Саліус у Христі спасіння» він проніс через ціле життя. Він властиво бачив в тому служінні єпископа як себе як слугу свого народу. І бачимо з самого початків, тобто він починає дбати про культуру. В 1905 році він фундує Національний музей у Львові, а в 1913
2015 році він вже передає цей музей як дар українському народові. Бачимо, що він властиво говорить, що культура – це є основна цінність, каже, і повага до ближнього – це є те, що на чому базується в суспільстві мир. Але також, як ми вже сказали, людина, яка бачила цінність української культури, він був також і великим меценатом, тобто саме таким, яким будує товариство опіки сиріт, опіки вдів, також ветеранів Першої світової війни, будучи ще на засланні в Ярославлі 1916 році, він вже пише лист і вони формують ці товариства опіки дітей. І в організаторів виставки, і в житомирян, котрі прийшли її переглянути, мимоволі напрошувався висновок, що складні часи, в які довелося жити і працювати митрополиту Шептицькому, дуже схожі на дні сьогоднішні. Час, коли жив і діяв митрополит Андрей, дуже схожий із часом, в якому ми тепер живемо. Ми сьогодні шукаємо багато відповідей на питання, які перед нами постають. І дуже часто справді не знаємо, що робити. Основне, що робив і чим займався, це просто був людиною. Просто навчився виконувати дві головні Божі заповіді – любити Господа Бога і свого ближнього. Це те, що намагався свідчити, чим намагався жити. Головним принципом діяльності Андрія Шептицького було: церква, так і держава, мусить піклуватися не тільки про душу людини, а й про її тіло, тобто про достатній рівень життя. Часи, які тоді були, дуже схожі на ті часи, які є тепер. Вихід із руїн різних імперій, зубожіння, знову таки малоосвіченість, великий алкоголізм. Він почав організовувати кооперативи, банки, школи для того, щоб залучити капітал і змогти цей капітал поставити для добробуту свого власного народу. Так митрополит почав бачити, що інтелігенція, яка є, була занадто зрозумілою, занадто гордою. Переважно це був той такий, знаєте, прошарок суспільства, який мав освіту, мав кілька мов і справді дивився на всіх зверху. Не дуже хотілося їм служити, тим, хто нічого не мав. Митрополит почав шукати серед самого бідного люду талановитих дітей, яких можна було би виховати на агрономів, архітекторів, вчителів, які справді могли би дати оцю всю науку для добробуту і розвитку свого власного народу. І йому це дуже добре вдалося. Перше, де приходили, він організував спільноти, які справді мали за мету, прийшовши в село, створити школу сільського господарства, садівництва, бджільництва. Вони вчили людей, як це можна правильно зробити, правильно залучивши кошти. Ще коли Шептицький був єпископом Станіславівської єпархії, на Галичині існувало 28 тисяч корчм, по 2-3 корчми на кожне село. У цьому він бачив лихо для суспільства і на їх місці організовував клуби, школи, читальні, бібліотеки, дитячі будинки. За 20 років він створив 240 садівничо-огородницьких центрів, де навчав і залучав селянство до спільної праці. Мало того, він створив і отримував близько 1600 шкіл, де діти із незаможніх сімей змогли дістати собі освіту для свого подальшого майбутнього життя і праці. Він створив кооперативний ліцей і давав допомогу всім тим, хто опікувався
сиротами і малозабезпеченими дітьми. Заохочував монашество до шкільництва, давав їм гранти на відкриття шкіл, а хочу зауважити, що це були не просто школи. Науку, яку давали тоді при цих монастирях, можна було порівняти до рівня Сорбони. Справді, сьогодні це виглядає так трохи дивно, але так воно було. А ще в 20-х роках минулого століття Андрій Шептицький та його церква фінансували Український університет у місті Падебради в Чехословаччині, щоб українська інтелігенція, котра емігрувала з Радянського Союзу від переслідувань, могла знайти там роботу, а талановита молодь – здобути освіту. Навіть Михайло Грушевський 10 років жив коштом митрополита Шептицького, де брали на те гроші від нових методів господарювання, що їх теж запровадив митрополит. Так 25 тисяч галицьких селян стали учасниками організованої ним молочарні або знаменитого маслосоюзу. Ми знаємо, що переважно кожна родина мала корову і з того жила. Мало того, була проблема зі збутом. І тому Шептицький, шукаючи це, допоміг, читаючи, розуміючи, що і як, до чого, знайти, кому це треба і від кого це можна взяти. Він організував селянство у ці спільноти, маслосоюзи, хлібосоюзи, підтримуючи їх сучасними засобами виробництва сиру, молока і експортуючи його до Союзу, до Європи. Маслосоюз і Центросоюз контролювали до 50% всього експорту Польщі. І фактично, при тому, що українці становили тоді всього-навсього 16% від населення Галичини. Що цікаво, він вперше закупив автомобілі Форда для того, щоб допомогти молочні продукти якнайшвидше доставити на ринок. Взагалі шукав і застосовував всі найновіші технології, тому що розумів, що разом з цим від цього залежить і прибуток, від цього залежить і фактично добробут людини. А ще був і нафтовий бізнес. Митрополит Андрій Шептицький зорієнтувався, які прибутки може принести нафта, тож загітував селян, чиї городи лежали на нафтових родовищах, об'єднатися в нафтову спілку. Шептицький знав дуже багато іноземних мов і тому, вільно володіючи ними, міг читати пресу, міг читати різну літературу, міг спілкуватися. І він знав, що було сьогодні актуальне, що можна було використати, що можна було розвинути. Нафтоунію митрополит заснував 1928 року. Враховуючи на те, що люди і трошки церква мали багато таких земельних ділянок, які справді мали під собою перспективу видобутку нафти. Ніхто, відповідно, окремо це не міг зробити. Через те, що митрополит Андрій Шептицький зібрав, об'єднав їх всіх разом, так само забезпечивши певними джерелами для того, щоб передбати обладнання і мати можливість цю нафту видобувати. Закуплявся обладнання за кордоном. З ініціативи і за підтримки Шептицького збудували 120 кілометрів залізниці від Львова до Острия. Шептицький був почесним президентом Українського оперативного руху. В кооперації тоді брали участь до 80% українського селянства. Митрополит фінансував заходи, фінансував кредити розвитку промисловості, будівництва заводів, фабрик в Галичині, зокрема цегельні та кондитерської фабрики, кахельної фабрики. До речі, є така думка, що світоч, який є сьогодні, знаменитий каз виник на підставі ось того підприємства, який заснував Шептицький
так само маючи перспективу у шоколаді, виробництві продажу шоколаду. Важливою була і банківська галузь. 9 банків були засновані на Галичині з ініціативи і за кошти Шептицького. Почалося з того, що була створена страхова спілка «Дністер», на підставі чого потім виник і банк «Дністер». Потім було створено ще кілька банків. Справді ці банки принесли дуже і дуже великі результати, бо кошти прибавлялися, і це дало змогу залучити їх у інші галузі. Шептицький з власних коштів та коштів людини фінансував економічно-соціальні журнали, газети, періодичні видання, готував до друку власні твори, власні послання на соціальну та економічну тематику. Заснував Народну банківську систему у Галичині. Митрополитом та священством Греко-Католицької церкви були засновані Український банк Галичини «Дністер», Земельний банк «Іпотечний», Українська щедниця та інші. При тому хочу зауважити, що сам митрополит справді жив дуже-дуже бідно. А найбільша його улюблена страва – це була варена картопля. Головним принципом діяльності всіх організованих Шептицьким та церквою кооперативів було, щоб зацікавити людину в добрій праці, треба дати їй велику частину прибутку. І це стимулюватиме розвиток економіки. Свій до свого, по своє, любив повторювати Шептицький. Бо не могла стати успішною держава, де у 2000 багатих сімей було 52% землі, а декілька мільйонів українців ділили решту 48%. Так було тоді в Галичині. Шептицький сказав, що справжня економіка, вона не має створювати прибуток, а добробут. А добробут створюється тоді, коли люди беруть участь не тільки у праці, але й у плануванні, і у щоденному, і керівництві тих дібр, соціальних благ, які вони створюють. Тому що якщо ми проаналізуємо сучасну кризу, ми бачимо, вона є через те, що люди просто не мають можливості впливати чи на інституції, чи на владу, чи на різні банки, які просто монополізують їхні добра і використовують на свій лад. Він запропонував цілком альтернативу, можна сказати, і назвати християнською альтернативою, коли він сказав, що люди повинні не тільки працювати, а бути і співвласниками того, де вони працюють. І одним з прикладів є, наприклад, нафтова унія, де він знайшов кредити, де він включив людей у реальних акціонерів і допоміг їм швидко здобути як добробут як для своїх родин, так і цей надлишок вони вкладали в освіту, в гімназії, вони засновували кооперативи, академії, і музеї. Селяни ж через певний період самі фінансували і художників своїх, і скульпторів, і артистів, тому що цей прибуток, що вони створювали цей фінансовий і соціальний, вони використовували для інших родин, які якраз для дітей, які мали таланти, фінансували їм стипендії. І одним з прикладів є якраз фабрика солодощів, яку він викупив в кінці 30-х років, якраз у Львові, яка згодом була переформована, ферментована якраз у фабрику «Світлоч», де були якраз ще, крім того, сконфісковане обладнання з кількох єврейських фабрик і створено фабрику «Світлоч». А насправді перед тим, то це було акціонерами даної фабрики, солодощів, частина була церква, частина були якраз різні українці, які мали трошки кошти, і частина акцій вона належала простим робітникам, які там і працювали. І тому робітники старалися, тому що вони відчували себе співвласниками, і тому вони виробляли дуже якісну продукцію. І саме якраз фабрика солодощів Шептицького до війни, вона дуже багато даної продукції знайшла на експорт у Швейцарію, Німеччину, Англію, тому що всі були зацікавлені і мотивовані для того, щоб створювати справді щось якісне. Це дуже прості, але як важливі приклади для сьогодення, тобто як вирішити кризу, а криза те, щоб весь народ відчув себе власником даної держави, не був байдужий і був ключним активно у соціальні і культурні процеси. Собор Святого Юра – одну з найцінніших пам'яток Львова, резиденцію греко-католицьких митрополитів, споруджувала родина Шептицьких. Але мало хто знає, що Шептицькі пов'язані із Житомирщиною. Хочу зауважити, що митрополит Лев Шептицький – ось предок Шептицького, який фактично довершив будівництво Святоюрського комплексу, а він включав багато споруд, окрім церкви. Сьогодні похований у місті Радомишлі,
де знаходився митрополичий собор після того, як київські митрополити були вигнані із Києва російським царським урядом. І фактично тут так само хочемо зауважити, що і ці київські митрополити, серед яких був і Лев Шептицький, ось фактично і підняли Радомишль. Радомишль від селища до досить поважного міста. Ми знаємо, що там навіть проводилися синоди. Місто стало частиною королівського шляху Via Regia. Фактично вони розвинули так само і підприємництво по тих селах. Якщо подивимось, то навколо Радомишля знаходяться такі села, як Рудня, Поташня. Це не просто назва, а назва тих сіл, які займалися видобутком залізної руди, поташу і переробки цього. Тут так само долучилися один з тих, хто долучився, це є Лев Шептицький, який сьогодні разом із митрополитом Ясом Сможевським поховані десь, ну, сказати важко, але сьогодні це є знедбаний смітник ось на березі річки Тетерів, який ми вже протягом 3 років намагаємося якось облагородити, але перед тим явно ж ясно, що хочеться оформити якісь права на землянку, щоб збудувати там меморіал пам'яті київських митрополитів, серед яких є і Лев Шептицький. Так що сама виставка, розповіді на ній вчених та священиків змусили замислитися багатьох. Ми маємо такий час, як був в часи Андрія Шептицького. Ну, для мене це дивно було, що він був не тільки великим митрополитом, духовним наставником, провідником, але й тим, який дбав за добробут своєї паства. Це важливо сьогодні знати, що паства – це не тільки дух, а тіло. І його праці, і взагалі його життя має бути добре вивчене в нас, в нашому народі. Чому? Бо ми є український народ, і ми повинні всі дбати за те, що в нас було в українському народі, щоб його знали наші діти і внуки, і брати з цього всього те найкраще, яке розвине наше суспільство і духовно, і матеріально, а це важливо. Хочу подякувати всім, хто організував цей захід, бо він є дуже важливим. Тому що Андрій Шептицький – це є історія не особистості, а цілого українського народу. І дуже багато було гарних слів сказано, але хотів би лише додати, що я хотів би ще почути від святих отців про ту його вірність, про ту його твердість віри, про незламність його духу, його волі у боротьбі, тому що він закінчив своє життя в застінках НКВД. І я цього не почув, але про це знають мої діти, я хочу, щоб про це знала громада, щоб про це знали люди, щоб цінували, що у нас на Україні були і є, я певний, що є такі люди такого рівня посвяти, відданості, жертовності, і це була людина на своєму місці, в своєму часі. Хотів би бачити багатьох і наших співвітчизників такими ж на своєму місці, в своєму часі. Багато є вражень з цієї конференції, адже вона була плідною, тому що всі були поражені тим, що виступ був прекрасний цих людей, а саме тим, що ми багато знали про першого ієрарха Української греко-католицької церкви, а саме його соціальне служіння, не тільки служіння для церкви, але для українського народу. І тому вражають ці люди тим, що вони дійсно для нас відкрили багато чого, а саме те, що ми могли дізнатися про нашого українця, який за походженням хоча і графського роду, але ж працював для того, щоб наш український народ поповнився багатством і матеріальним, і духовним. Відкриття шкіл, відкриття кооперативів, відкриття церков – це ознака того, що людина дійсно придавалася повністю служіння і Христу, і українській державі. Це дійсно визначна постать в історії українського народу, української нації. Хочу також зазначити, що
сама родина Шептицьких, це також родина, яка висвітлює правдиві, гарні відносини польського і українського народів. Саме брат Андрія Шептицького, він, може, не всі про це знають, служив як генерал в польському війську польському. І власне ці відносини поміж українським і польським народом, це є як відносини в одній родині. Може, не завжди є ідеально, але це є завжди одна родина, родина народів, які люблять один одного, шанують один одного і повинні один до одного відноситись з великою пошаною і повагою. Так і я також хочу від імені поляків, бо я капелян поляків Житомирщини, хочу привітати весь український народ. А ще це є для мене важливо, що митрополит Андрій Шептицький, він митрополит католицької церкви. І католицька церква – це також одна велика різноманітна родина. Нехай Господь благословить Україну. Світова наука визнає, митрополит Шептицький подав людям добре соціальне вчення. Хотілося б тільки, щоб його досвід перейняли і наші керівники –